12 лютого у Смілі відбулись заняття з тактичної медицини для цивільних. Мала зала міського будинку культури ледве вмістила усіх охочих. Серед них були люди різних професій та різного віку, починаючи від підлітків і до 60+. Ініціювали проведення таких занять ті, хто на щиток знає, що таке війна. До мене звернулися представники від самооборони міста Сміли, територіальної оборони, атовці з проханням провести заняття саме для цивільних людей, враховуючи ту загрозу, яку нам наш північний сусід, і можливі втрати, які можуть бути саме серед цивільного населення. Тому просили провести з розрахунку на звичайних цивільних людей, тактичну медицину, ну, іменно з розрахуванням на те, що можна трапитися під час як бойових дій, так і звичайних просто катастроф, якогось теракту. Захистити себе трошки по медицині, тому що під час війни на сході в 2014 році велика втрата людей була і заточена, були просто саме елементарне, стікали кров'ю. Сподіваюсь, до цього не дійде. Поділитися знаннями з надання першої домедичної допомоги в умовах війни згодився лікар-хірург Вадим Козловський. Це медик з величезним багажем знань і практичного досвіду. Тактична медицина – це новий розділ медицини, який у нас, по суті діла, зародився тільки з початком війни з Росією. В 2014 році наші солдати йшли з тими знаннями, які ще були від Радянського Союзу, про військову польову терапію, хірургію. Ну, це були абсолютно нереальні знання, які да, ми вчили там ядерне враження, там радіаційне все. А те, що безпосередньо зараз ми маємо, ми це не вчили. Тому довелося вчитися. Я вчився особисто у громадській організації «Білі берети» Тернопіль. Вони приїздили сюди, проводили у нас в Смілі ці навчання, там триденні. І далі вже довчався безпосередньо в бойових обстановці на сході України. Нині Вадим Козловський є добровольцем першого добровольчого шпиталю імені Миколи Пирогова. Починаючи з 2016 року, періодично перебуває в зоні проведення бойових дій, де надає медичну допомогу як цивільному населенню, так і військовим. Реально, зараз ми маємо загрозу можливого нападу з боку Росії. І відповідно, при використанні авіації, крилатих ракет і так далі, в зону ураження потрапляє практично вся територія України. І відповідно, можливі втрати серед цивільного населення. Військові знають, на що вони йдуть, що їх можливо чекає. Вони відповідно екіпіровані. Цивільні цього екіпіровки не мають. Вадим Йосипович наголосив на головному принципі медиків, що працюють і виконують завдання в умовах реальної війни, насамперед врятувати людині життя. Ми рятуємо життя, нехтуючи здоров'ям. Тобто під час бойових дій, під час зони ураження, ще щось, ніхто не буде говорити про стерильність якусь. Що, а вдруг там воно нагноється, бо я грязною тряпкою там забінтую то все. Ні. Це буде займатися потім в лікарні. Навіть якщо воно нагноється потім все, ну ви останетесь живими. Тому основне завдання – це, щоб людина залишилася живою. Під час сучасної війни по статистиці, одне з головна причина загибелі – це міновибухові враження. Якщо під час Другої світової було в основному це були кульові, то зараз міновибухові. Кульові, якщо навіть ми говоримо, це снайпера, це якась це, обично там вже рятувати нема кого. А от коли наступив десь на міну, розтяжку, ще щось, взрив, да, пошкодження кінцівки, пошкодження тулуба, осколки міна. Під час обстрілу часто люди отримують поранення і вторинними уламками. Тож в такій ситуації, наголосив лікар, варто без паніки, швидко і правильно зупинити критичну кровотечу, що може призвести до загибелі людини. Основні судини проходять по лінії швів на одязі. От так природа зробила, що людина сама себе захищає.
Тому основні суди не проходять. Це від кінцівок, на ногах посередині. Ну, там я не кажу, що і шиє. Ну, мається на увазі ці. Якщо ми маємо травму і велику масивну кровотечу, як знати, масивна вона чи ні? Перше, це розташування рани в проєкції цих судин. Тобто, якщо ми бачимо тут, якщо десь отут вирваний кусок м'яса, кров тече, не переживайте. Оцього людина не помре. Да, потече кров, да, вона зупиниться, да, пов'язку положили, людина залишиться живою. Калійкою може, але живою. Якщо поранення в проєкції великих судин, значить, із рук кров витікає за 3 хвилини, з ніг за 2 хвилини. Тобто, оце є 2-3 хвилини на те, щоб зупинити кровотечу. Вадим Козловський звучив присутнім головні правила накладання джгутів різних модифікацій. Розповів про використання гемостатичних засобів, в яких випадках роблять тампонаду тощо. Поділився Вадим Козловський і своєрідними лайфхаками, як зупинити кровотечу підручними засобами. Наочно продемонстрував назу і отоларингеальні трубки, що застосовують для відновлення прохідності дихальних шляхів. Говорили під час занять про серцево-судинну реанімацію, першу допомогу при переломах, контузії, як діяти при пошкодженні легеневої плеври, пневмоторакс, тобто декомпресійну голку лікар радив без належного досвіду цивільним не використовувати, аби не наробити більшого лиха. Головне, наголосив він, спробувати відновити дихання, серцебиття пораненого і по можливості повернути людину в свідомість. Важливо, зауважив лікар, залишити хворого в стабільному положенні. Якщо людина без свідомості на спині лежить, западає язик. Навіть якщо вона і дихає, все в неї, ну просто без свідомості, западає язик, людина задихнеться. Все, вона помре. Друге питання, якщо це контузія на фоні струсу мозку, контузії мозку, може виникнути плювота. Людина, яка лежить на спині, вона тут же цей, все, аспірація, людина загине. Тому розроблено таке поняття, як називається стабільне положення. Це положення, в якому людину можна оставити, тобто положити і залишити його на якийсь період часу. Ми не в бойових обстановці, тому ми можемо спокійно, тобто це не треба підповзати. Все. Значить, однаково, чи направо, чи наліво, тобто немає значення, ну, в залежності від того, просто що в нього ціле. Так, далі, цю руку закидаємо. Все. Так, і все. Оце називається стабільне положення. Він лежить, ця рука витягнута в нього. Тут зігнута в локті, і він сам фіксує її, він нікуди не двинеться. Тут за рахунок зігнутої ноги він теж зафіксований. Якщо навіть він буде блювати, воно буде витікати, і ви його можете, ну, скажімо так, відносно безпечно залишити в такій положенні, поки ви підете до слідчого надавати слідчому допомогу. Враховуючи досвід і підступність ворога, наполегливо радив доброволець в жодному разі не чіпати незнайомі предмети, що також можуть становити небезпеку для життя і здоров'я. Окрім медичних засобів, Вадим Козловський показав присутнім також ті речі, що можуть стати нагоді в умовах бойових дій. Це термоковдра, різного роду бандажі, грілка, пакет самонагрівання, гіпотермічний пакет-контейнер тощо. А голова громадської організації «Територія гідності» Анатолій Терещенко, користуючись нагодою, презентував присутнім методичний посібник, як діяти в умовах надзвичайної ситуації або війни. Такі тактичні заняття, зазначив вчитель історії, волонтер Андрій Громовий, сьогодні надзвичайно важливі. Особливо цінним є те, що вони дозволяють отримати необхідні знання підростаючому поколінню. Заняття тактичної медицини на сьогоднішній момент для школярів надзвичайно важливі, тому що ви бачите, яка ситуація зараз в країні, і в предметі захисту України є навіть розділи, він так і називається, домедична підготовка школярів, виділяється до 10 годин, і учні, особливо старших класів, із зацікавленістю йдуть і пробують самі робити певні види домедичної допомоги. Але саме
такі заняття. Ви бачите сьогодні, що у нас також є присутні діти і старших класів, і середніх класів. Вони також, я думаю, після сьогоднішнього уроку, будемо це урок, я буду називати, несуть надзвичайно багато і прийдуть у школу, вони також поділяться із своїми учнями, своїми колегами тими знаннями, які сьогодні вони отримали під час цих тактичних навчань. Старший бойовий медик 72-ї бригади Олена Байда, котра також відвідала заняття, порадила смілянам бути готовими до будь-якого розвитку подій в країні і не забувати, що в умовах, в тому числі й війни, найціннішим залишається життя людини. Люди, в яких є практика надання першої невідкладної допомоги, вони в момент, коли дійсно це необхідно зробити, вони можуть згрупуватися, зібратися і дійсно надати таку кваліфіковану допомогу, яка спасе життя, і не одне життя. Тому я хочу сказати для цивільного населення, що якщо у вас з'являється можливість потренуватися, щоб у вас була пам'ять тіла, пам'ять рук, як це правильно робити, ви в такому випадку завжди зможете кваліфіковано надати допомогу. І спасти життя свого ближнього – це, мабуть, найвища ціль кожної людини. Але я бажаю всім, щоб на нашій землі був мир, спокій, щоб наші діти могли ходити до школи і посміхатися, радіти життю. Щоб ми не знали, що таке війна. Вже за тиждень організатори навчань з тактичної медицини планують презентувати смілянам і невеликий курс виживання в місті під час обстрілу. Помимо медицини, ми ще плануємо поводження зброї, поводження в случай, не дай Бог, як групуватися в даному випадку. Самі розуміємо, зв'язку не буде, нічого не буде. Ну, не дай Бог, це станеться, щоб люди знали, були розуміли, як рятуватися навколо чого і як себе боронити, захищати. Сам перед, от мародерів, ну і так інше.